4 липня миколаївські перевізники вийшли на мовчазний пікет. Понад 7 десятків маршруток вишикувалися на Соборній площі. Основна вимога – підняти вартість проїзду. Водії спочатку неохоче йдуть на контакт, але далі таки розповідають про наболіле. Машина не окупається, резина вон. У мене була своя машина, я її продав. А я вже, мабуть, поставлю свою, тому що невигідно. Сам працюю без водителя, без нічого. Отработаєш, щось поламається по-любому, раз в неділю. И такое серьезное, на 2, там, на 1000, ну 2-3 тысячи. Самое дешевое колесико на авторынке стоит минимум 1000 гривен. А никто не понимает, дешевое. Что накатать колеса, это на год хватает. Вот, вот сейчас вот пройдите по задней части машин, сколько машин продается. Потому что нерентабельно. Это уже не бизнес. Почти практически на каждой третьей висит табличка «Продаю». Під час пікету до протестуючих виходить віце-мер Антон Турупалов. Перемовини продовжуються у малій залі міськради. Перевізники апелюють до підняття рівня зарплат та загального зростання цін і вимагають підвищити тариф на перевезення. Влада парирує тим, що і за існуючу ціну городяни у маршрутках не отримують належного сервісу. Тільки один можу одне заключення зробити по результатам даного зібрання. О тому, що воно було абсолютно безполезним. Тому що ні одна із сторон нікому виводу определеному не прийшла, і консенсусу при цій зустрічі достигнуто не було. 5 гривень – саме стільки, за словами перевізників, сьогодні має становити проїзд у маршрутному таксі. Однак навіть після здорожчання розраховувати на кращу якість перевезень не варто. Аби покращити сервіс, ціна, кажуть перевізники, має зрости удвічі, порівняно із сьогоднішньою. Єдине, що залишиться, це можливість перевозити 225 тисяч пасажирів ежедневно. Качество від цього не улучшиться. Тому що для того, щоб качество улучшилось, себестоимость проезда должна соответствовать тарифу. Но жители города Николаева не в состоянии платить столько за свой проезд, сколько это необходимо, чтобы машину содержать в комфортных и нормальных условиях. Протяженность километра, маршрута 21 километр, себестоимость перевозки от 7,50 до 8,60. Городяни подорожчанню вартості проїзду у маршрутках не зрадіють. Графік перевезень, кількість автівок на маршруті, їхній стан та поведінка водіїв – це лише невелика частка претензій, які мають пасажири. Однак за відсутністю альтернативи дістатись додому чи на роботу іншим транспортом, зі здорожчанням ціни на гривню багато хто таки готовий миритися. Маршрутки старые разваливаются, двери на ходу открываются. Я считаю, что это несовместимо, что они будут поднимать цену на проезд. Оно не соответствует тому качеству, которому как бы оно есть. Это вообще недопустимо, потому что я каждый день езжу на двух маршрутках. Это какие деньги надо, если я пенсионер? Цена как цена актуальная, я на цену не жалуюсь. Если поднимут, мне как-то оно не навредит, скажем так. Свої претензії до перевізників є і в міського голови. Їх він озвучив уже наступного дня на брифінгу. Наголосив, перевізники вже як півроку вимагають підняття тарифу на проїзд, надаючи свої розрахунки. Однак останні, за словами мера, виглядають занадто завищеними. Підняття вартості проїзду, зауважив Олександр Сінкевич, можливе, якщо маршрутникам вдасться переконати депутатів міськради у його доцільності на найближчих сесіях та засіданні міськвиконкому, які відбудуться 13 та 14 липня. Разом із тим міський голова підкреслив, за більші гроші вимагатимуть і кращого сервісу, а як ні, штрафуватимуть недбайливих перевізників. Нас же ж тероризують, будемо так казати, або так, або не так. Добре, давайте зробимо обоюдну відповідальність. Якщо ви не виконуєте, будь ласка, грошима будемо оці 5 гривень вибивати назад до бюджету. Ну і сподіваюся, що це стане мотивуючим фактором для того, щоб вони виконували добре свої перевезення. Не полишають у мерії ідеї створення комунального парку маршруток на базі «Миколаївелектротрансу», за прикладом інших українських міст. Про це також йшлося на брифінгу. Перевізники ж у свою чергу обіцяли поки не проводити акцій непокори. Що ж до того, зросте вартість проїзду хоча б на гривню чи ні, питання може вирішитись уже наступного тижня.